Родинам загиблих в авіатрощі уряд виділив компенсацію. Окрім того, у Кабміні запевнили, Київ тиснутиме на Тегеран, аби домогтися матеріальної компенсації і від Ірану. Виплату 200 тисяч кожній сім'ї, і ми розраховуємо на те, що вже там протягом тижня вони будуть виплачені. У Тегерані ще ідентифікують тіла загиблих, працює 10 українських експертів. В офісі президента сподіваються, тіла українців повернуться на батьківщину 19 січня. Сьогодні Володимир Зеленський зустрівся з родичами загиблих, а на місці трагедії представники посольств вшанували усіх жертв. На даний момент ідентифіковано 4 особи. Робота в цьому напрямку продовжується, як вже було сказано попередньо, за інформацією іранських колег, ми її очікуємо до 19-20 числа. Україна звернулася до Ірану з проханням нарешті передати бортові самописці збитого літака, повідомили в офісі генерального прокурора. А також зазначили, що вже спрямували звернення до Франції. Якщо іранська сторона відправить самописці туди. Адже раніше в Тегерані заявляли, що віддадуть скриньки саме Парижу. З яких причин не пояснювали. Розглянути можливість, якщо це буде зроблено на території Франції, щоб наші експерти взяли участь у даному дослідженні на території Франції. Ми розуміємо, якщо це буде найгірший для нас варіант на території Ірану. За інформацією ЗМІ, вже завтра до України прилетить спеціальний представник Ірану. Офіційних деталей візиту наразі немає. Тим часом міністр закордонних справ Вадим Пристайко полетів до Лондона. Там зустрінеться з головами МЗС країн, громадяни яких загинули у катастрофі літаків МАУ. Зокрема, Канади, Великої Британії, Швеції та Афганістану. Обговорять перебіг розслідувань авіатрощі.